є секретарем виборчої дільниці на Москві. Я хочу потрапити на дільницю. Пан Кучки мав це. Будь ласка, скажіть цьому чоловіку, що немає права включати. Моє посвідчення. Ми вас листа з ним були, ви забули. Ні, я так, просто... пригадав, не бачите. Ситуація в тому, що зараз цей пан, який представляє державу тут в Чеській Республіці, це консул України в Чеській Республіці пан Кушнір, він мене не допускає до робочого місця, на дільничну виборчу комісію. Чому? Чому він не допускає, це його якісь особисті суб'єктивні погляди. Будь ласка, не виштовхуйте мене, із території виборчої дільниці. Це кімната є виборчої дільниці. Ознайомтеся з законами про вибори. Добрий вечір. Це дуже приємний чоловік. Я бачу, ви теж із таких, із приємних. Що ти розмовляєш? Та просто цікаво, чим він займається. Це ваш чоловік? Не горюйся. Я питаю. Ну, маєте право. А ви то не будете? Вільна держава. Сьогодні з роботи, 5 година, вже закрито. Так спеціально. Куди ви спішите? Я не розумію. Завтра во скільки відкриваєте? Я мені треба з роботи відпрошуюся, щоб я прийшов. І ми працювали. Та тут документи якась, йолки-палки, з тою Україною, з тим. Завтра прийом зараз. Десь до 20 годин. На якась банда, йолки. Тому що треба ще сформувати список, його треба відправити в ЦВК. Пане консул, чому не реєструєте? Добре. Я хочу подати. Іде. Ну теж з роботи привезти. Ні, ну так справа в тому, що я дзвонив сьогодні на протязі дня, мені сказали, що до 19 годин. Я був ще ніхто скоріше. Може має справи своє. Працюю за право. Будь ласка, я зараз розіб'ю цю камеру тобі, друже. Хочеш? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Будь ласка, не чіпайте спостерігачів. Нічого займатися тут дурницями. Ви ще камеру розбили. Що сталося, я не розумію. Чого? Куди ви ведете виборців?